У Херсоні на залізничному вокзалі збираються люди, які планують евакуюватися з міста через можливе підтоплення їхніх домівок. Це херсонці, які живуть в районі Корабель, і станом на зараз, на середину дня 6 червня, деякі будинки вже там підтоплені, тому влада організовує евакуацію з Херсона. Наразі на залізничному вокзалі людям пропонують гарячі обіди, перекуси, чай.